Легка, маневрена і майже невидима для противника. Це британська розробка бронетранспортер «Штормер». Нині він захищає небо над Київщиною. Оператор, помітивши ворожу ціль, готовий випустити по ній 8 ракет, якими заряджена бойова машина. Їх не бачать РЛС-и противника. Вони працюють на фотометричному пошуку цілей. І за рахунок цього вони доволі дуже корисними виявляються при виконанні бойових завдань. Крім того, те, що вони знаходяться на гусеничній основі, доволі потужний двигун, тобто швидке переміщення по всім поверхням, по будь-яким, і дає можливість швидко змінювати позицію. А ця машина приїхала до Києва з Німеччини. Зенітна самохідна установка «Гепард» на бойовому чергуванні вже 4 місяці. За цей час наші бійці не лише навчилися нею керувати, а й мають певні результати роботи. Три цілі зашкоджили. Крилаті ракети. Крилаті ракети. Так. Х-101 калібр. Стосовно моєї роботи, вона заключається у вводі попередніх даних перед безпосереднім виконанням бойової роботи через комп'ютер. У калібруванні пошукової антени виявлення цілей для більш ефективного виявлення цілі, захвату та подальшого знищення. Із 12 пусків 11 точно в ціль. Олександр – командир американського зенітно-ракетного комплексу «Стінгер». Боєць також має неабиякі бойові досягнення. Перші дві цілі я збив під Києвом два самоліти Су-25. Потім ближе до Бучі я збив два вертольота К-52. А потім 6 безпілотників, і тут вже на бойовому чергуванні я збив одного шахіда. Завдяки легкості і мобільності установки військовослужбовці можуть швидко переміщатися, аби бути невловимими для ворога, і при цьому тримати на прицілі будь-який об'єкт у небі в радіусі кількох кілометрів. Веду пошук, бачу ціль в прицел, фіксую її. Якщо в мене звуковий сигнал подається хороший, у мене є ще одна клавіша, я роблю пуск. Ракета сходить, я обираю руки і наблюдаю, якщо ракета знищує ціль, я збираюся і кидаю на запасну позицію. А якщо ракета йшла в ціль і пішла мімо, у мене є запасна, я повторюю всі ті самі операції. А для знищення іранських дронів, які використовує Росія, наші військові застосовують, зокрема, й вітчизняну зброю, що встигла зарекомендувати себе протягом десятиліть. Працюємо по шахідах, виявляємо їх маршрути, і вже виїжджаємо на можливий маршрут руху і відпрацьовуємо з цього кулемета НСВ «Утьос». У нас на озброєнні 12 на 7 на 108 міліметрів. Система протиповітряної оборони Київщини та всього північного напрямку – це потужна мережа військових підрозділів, розповідають наші захисники. Ці мобільні вогневі групи, підсилені сучасною зброєю від наших іноземних партнерів, збивають у небі переважну більшість ворожих цілей. Ми потихеньку отримуємо ті необхідні нам засоби ураження повітряних цілей і здійснюємо покращення системи протиповітряної оборони шляхом здійснення маневрів, висування на ті чи інші загрозливі напрямки внаслідок проведеного аналізу попередніх ударів. В цілому ступень знищення цілей, вона більше 75%. Це значний показник, але нам хотілося б більшого показника, і ми над цим працюємо. Наші захисники несуть бойове чергування цілодобово і щойно отримують інформацію про пуск російських ракет чи безпілотників, швидко займають вогневі позиції, аби очистити небо над регіоном від смертоносних ракет і дронів та захистити людей від чергової злочинної атаки рашистів. Хочу сказати, щоб всі ті, хто проживає, всі українці вірили в Збройні Сили, ми обов'язково переможемо. Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».